Режим Путіна розплачується за знищення нафтової компанії «ЮКОС» понад 10 років тому. У Бельгії за рішенням суду заарештовані рахунки посольства Росії, постійного представництва Російської Федерації у ЄС та НАТО, а також низки інших російських організацій, зокрема державних ЗМІ, ТАСС, РІА Новості, Росія Сьогодні. Схожі кроки зробили у Франції та Австрії. Кремль обіцяє у відповідь заарештувати бельгійське майно в Росії, в тому числі майно посольства і юридичних осіб. Постійна палата Третейського суду у Гаазі у липні минулого року зобов'язала Росію сплатити майже 50 мільярдів доларів компаніям, що мають колишніх акціонерів ЮКОСа. Суд вирішив, що дії російської влади щодо нафтової компанії можна розцінити як порушення 45 статті енергетичної хартії, яку Москва підписала, але не ратифікувала.